Восьма на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. З 1 квітня починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства Хмельницької області Андрій Полудняк. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено виключно на визначених ділянках однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка в Хмельницькій області заборонені в усіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня, в усіх річках та кореневих водах до 19 травня, у системних водоймах до 29 червня. Хмельниччина недоотримала 171 мільйон гривень субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. Про це розповів міський голова Славути Василь Сидор. Борг накопився за період з 2014 по 2018 роки. Ми говоримо про продовження терміну експлуатації першого енергоблоку, коли ми говоримо про будівництво третього, четвертого, коли ми говоримо про ЖЕШу, коли ми говоримо про енергетичну незалежність, якби розбудову атомної енергетики, недофінансовувати громади, це трошки інше питання. Якщо ми не будемо бачити трьохрічний бюджет і не будемо володіти інформацією, що нас чекає, тому що що нас сьогодні турбує. Буде, значить, пайова участь чи не буде? Буде акциз чи не буде? Сьогодні уряд говорить, що ми скасовуємо. А скасовуємо це для міста, це, ну, для такого, як для нас міста, це 20 мільйонів. А як їх перекрити? За словами Василя Сидора, громада Славути мала б щороку отримувати 10 мільйонів гривень компенсації. Натомість останні 4 роки отримувала від 2,5 до 2,8 мільйонів гривень. Третя об'єднана територіальна громада формується в Красилівському районі, повідомляє Дмитро Василенко, консультант проекту «Пульс» при Хмельницькому відділенні Асоціації міст України. За його словами, розпорядження про це підписав голова облдержадміністрації Вадим Лозовий. У нову тергромаду з адміністративним центром у селі Заслучне увійдуть Заслучненська, Гліпківська, Малоклітнянська сільські ради, а це 14 сіл Красилівського району. Дмитро Василенко каже, утворення цієї ОТГ не передбачене початковим перспективним планом області. Та поки триває процес добровільного об'єднання, перспективний план має рекомендаційний характер. У спільному концерті обласної дитячої філармонії виступлять учні Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Куршельницької та вихованці Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 імені Мозгового. Про це повідомив диригент Тарас Мартиник. За його словами, четверо солістів виступлять в одній програмі із академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. Концерт відбудеться 29 березня о 16 годині в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Двоє грають подвійний концерт Вівальді, також повністю весь концерт, трьохчастинний. Також буде звучати фортепіаний концерт Моцарта номер 8 і фортепіаний концерт номер 3 Бетховена. Це оці солісти, діти цієї школи, з Львівської школи-інтернату. Будуть учні школи номер 1, учень Андрій Малик, виконує твір Гайдна для віолончелі з оркестра номер 1, концерт до мажор, а також відкриє концерт це учениця 3-ї школи Хмельницького, учениця 3-го класу по музиці Софія Зульфікар. Це і буде Бах, концерт для скрипки з оркестром першої частини. Сьогодні юнацькі команди коледжів Хмельниччини продовжать обласні спортивні ігри, повідомляє начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. Об 11:30 в спортивному комплексі Хмельницького національного університету стартують змагання з футзалу. Після сьогоднішніх змагань із футзалу обласні спортивні ігри продовжаться 2 квітня змаганнями з баскетболу. 9 і 10 квітня студенти коледжів гратимуть у настільний теніс. 16 та 17 квітня відбудуться змагання шахів. За словами Сергія Сніцера, в програмі спортивних ігор – баскетбол 3 на 3, волейбол, футзал, настільний теніс та шахи. Розпочались обласні спортивні ігри з волейболу. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!